Так, сьогодні розпочали акцію із висаджування квітів на Алеї Героїв Небесної Сотні в селі Олешин Хмельницького району. Анастасія Каплун навчається у місцевій школі. Разом з однокласниками долучилась до акції. Одразу, як почули про неї, захотіли прийти сюди і допомогти, щоб всі мешканці нашого села і учні нашої школи приходили сюди, і це нагадувало їм про Небесну Сотню і героїв, які загинули, захищаючи нас. Військовий Богдан Гурський представляє частину, що дислокується у Грузевиці Хмельницького району. Чоловік каже, у подібній акції участь бере вперше. Це пам'ять не загиблим Небесній Сотні, об'єднує всіх да, патріотів наших, нашої от рідної неньки землі. Таку акцію у селі Олешин започаткували минулого року. Тут висадили 187 дерев. Це бузок, калина та горобина. Цього року вирішили доповнити алею квітами. 100 корчів і рисів, не всіх кольорів, але ми будемо потихеньку додати і додати. Будуть і козарики, і буде і льонок. І ми хочемо навколо пам'ятного знаку висадити таким прапором України. І сьогодні буде саме головне висаджена материнська квітка – це чорнобривці. Де сапа? Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.